коли ти почув про те, що треба, що тепер немає паспорта і треба швидко бігти і каятися, щось всерденьку щось запалало. Почув і побачив свого колега з Дмитра Міцкевича, який спалив у ефірі білоруський паспорт, і хоча така, якби ось гэта сапраўдны агонь, гэта сапраўднае полымя гаспадарства. Зараз згідно соцопитувань дуже зросла кількість саме молоді Криму, яка подається на український паспорт, тому що він дає не лише право подорожувати, він дає відчуття свободи. Не варто тільки сподіватися ось на проект національного паспорту. Треба до документу треба підходити сапраўды тут практично. Вітаємо вас, це «Безвіз», програма, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для нас, наших країн, теми. Віта Всівчик. І Тетяна Іванська, господарство, дякую велике, що покидаєте коментарі, підписуйтеся на наш канал «Білсат Ньюс», хоча я розумію, що в Білорусі це небезпечно, але тих, хто може підписатися, особливо у діаспори, треба гуртуватися, тим більш... Ви самі ведаєте усі новини, які до нас дійшли ще з початку вересня, наконт того, як лукашисти хочуть, ну, так би мовить, уколоть і зробити незручності, неприємності для діаспори. Я так само хочу звернутися і до українців. Також коментуйте, долучайтеся до обговорень в коментарях, тому що інколи дуже цікаво спостерігати за тим, як у вас вибудовується діалог і як ви пізнаєте все більше і більше один одного. Це справді цікаво і це дуже, дуже цінно. І, до речі, Вітов, то знаєш, українці також дивляться наш безвіз не лише з України, а й дивляться з усіх куточків світу, тому що, на жаль, їх вигнала війна зі свого дому, в когось вона забрала. Їх не війна навіть, їх вигнала Росія. Я думаю, так само, як Росія через Лукашенка вигнала і тебе, і інших білорусів, які тепер, як каже Азарьонок, лишилися бомжами. У Польщі це вельми добре відчувається, але абсолютно не відчувається бомжатство, як би хотілося цьому персонажу Азарьонку, але відчувається ось менавіта гэта єднання акурат вольних білорусів і так само українців, які вимушені були покинути свою айчыну, але ждають єйнага визволення спадарства. Вогулі, ну, дзіўна, примітивна логіка у тих, хто ось керує, все ще керує незаконно у Мінску, і вони чомусь думають, що позбавивши людей пашпартов, там, довіреності, ще чогось, яни ось, мовляв, ось так принізять там білорусу. Ну, але Віта... А виник, оказується, інший, тому що яни самі себе просто показують ідіотами. Яни порушають, якби, міжнародне право, про це будемо сьогодні так само говорити. Хоча треба признати, що, ну, пакостю порабілі. Пакостю порабілі. А ну, скажи мені, коли ти почув про те, що треба, що тепер немає паспорту, та й треба швидко бігти і каятися, щось всерденьку щось запалало. Почув ти ці слова диктатора, захотів одразу бігти з покаянням. Я хоча й почув і побачив свого колега з Дмитра Міцкевича, який спалив у ефірі білоруський паспорт, і хоча така, якби ось гэта сапраўдны агонь, гэта сапраўдны полымя гаспадарства. Власне, про те, як лукашисты хочуць забараніць практычна беларусам за межа мець свае пашпарты і, ну, де-факто забараняюць беларускае грамадзянства для эмігрантаў. Давайте паглядзім наш сюжэт. Скончыўся пашпарт, едзь у Беларусь, кайся перад узурпатарам і сядай у турму. Ну вот і все, вы бомжы. Бацька падпісаў указ. Теперь в посольствах і консульствах за границей паспорт не поміняєш. Нават з тим, хто вже записався на отримання пашпорту у амбасадах, скасували запис. Особа, яка незаконно гвалтом утримлює владу, чим підпадає під розстрільний артикул, хоче створити тяжкості сотням тисяч громадянів, які утекли від режиму. Окрім пашпортів, Лукашенко загадав не признавати ніяких довіреностей, заключених за межой, чим зробив немагчимим здальний продаж власної нерухомості. Беларусы ў замежжы ж не губляюць аптымізму. Калі лукашысты забаранілі выдачу пашпартоў Рэспублікі Беларусь за мяжой, яны думалі, што беларусы прыпаўзуць да іх на каленях і пачнуць прасіць прабачэння. Але ў мяне для вас кепскія навіны, мае даражэнькія. Вынік вашых дзеянняў будзе зусім супрацьпаложны таму, што вы сабе запланавалі.
Улетку аб'яднаны пераходны кабінет прэзентаваў праект нацыянальнага пашпарту Беларусі, які ў задуме мае вырашыць праблемы з нястачай дакументаў. Прыгожая вокладка з нашым сапраўдным гербам, а замест расійскай мовы беларуская лацінка. Святлана Ціханоўская прэзентавала праект у еўрапейскім парламенце і спадзяецца на падтрыманне еўразвязу. We are taking lessons from the Baltic states who were issuing their passports in exile during the Soviet occupation. And very soon we will come to your governments asking to recognize our new passports. Цяпер гэтае пытанне ставяць на перамовах з міністрамі замежных урадаў, як нядаўна, падчас сустрэчаў у межах Генасамблеі ААН. Зацікаўленасць у гэтым праекце вельмі і вельмі высокая. Канешне, гэта тое, што яшчэ ніхто ніколі не рабіў, але мы бачым ўжо першыя пацверджанні таго, што нам будуць дапамагаць на гэтым шляху самымі рознымі спосабамі. Тым не менш, рэалізацыя гэтага амбітнага праекту пад вялікім пытаннем. Выдача пашпартоў – гэта надзвычай складаная працэдура, як тэхнічна гэта так і юрыдычна. Дакументы Рэспублікі Беларусь усё яшчэ кантралюе рэжым, а значыць, карыстацца міжнародным кодам Беларусі няма магчымасці. Пакуль сваю дапамогу для беларусаў прапанавала Польшча. Нашым суайчыннікам спрасцілі атрыманне польскага праязнога дакументу для іншаземцаў. Відавіць, я тебе хочу запытати, ну ось позбавив Лукашенко громадянства Білорусі, білорусів, які виїхали. Крім того, він заборонив їм усі якісь довідки, якісь договори. От всі документи абсолютно тепер вони є нічим для нього. Як ти вважаєш, це він так злякався, що ці люди можуть повернутися? Ён наадварот хоча, каб яны вярнуліся, таму што ў яго вось гэта такая жывёльная помста за прыніжэнне ў 2020 годзе, калі народ паўстаў, і ён мае ў турмах, як мы ведаем, афіцыйна 1500 палітвязняў, магчыма, гэта нават некалькі тысячаў, таму што людзі баяцца паведамляць, а хацеў бы мець значна больш. Ён, магчыма, хацеў канцэнтрацыйныя лагеры рабіць, так? Бо нават была спроба ў 2020 годзе зрэшты пад Слуцкам зрабіць такі наскара, вельмі хутка так зляпіць пэўны такі лагер. І я думаю, што Лукашэнка проста ён вось не можа дабрацца да беларусу за межа, не можа іх пасадзіць там за лайкі, за каментары, за тое, што нагляць безвіз, напрыклад, на Белсаце. Але такім чынам прымітыўна думае, што вось у кагось скончыўся пашпарт, і хтосьці паедзе ў Беларусь мяняць, а яго там зловяць і пасадзяць у турму. Я думаю, што ў гэтым прычына гэтай помсты. Увогуле, калі ж кажам пра гэтае бясчынства, гэтае вось беззаконне, якое робіць рэжым, я хацеў бы запрасіць да нашага эфіру былога віцэ-міністра замежных справаў Беларусі, былога амбасадара Беларусі ў розных краінах, а цяпер прадстаўніка дэмакратычных сілаў у Брусэлі, спадар Владзімір Астапенка з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый. Спадар Владзімір, вы професійны дыпламат з такім доўгім стажам. Вось, што вы падумалі і як бы вы ацанілі вось гэты ўказ узурпатара пра тое, што амбасады і консульствы, аказваецца, больш не маюць права выдаваць пашпарты альбо ўвогуле, ну, займацца практычна вось такой консульскай апекай сваіх грамадзянаў у замежжы? Вы ведаеце, гэта чарговае, можа, мы ўжо прызвычаіліся да гэтага, гэта чарговае грубае парушэнне ўсіх нормаў міжнароднага права, тых базавых прынцыпах, на якіх усе дзяржавы свету будуюць супрацоўніцтва паміж сабой. А мы ведаем пра тое, што ёсць венскія канвенцыі аб дыпламатычных і консульскіх зносінах, і адна з статей гэтых канвенцый прямым текстом каже об тим, що консульства, консульські установи видають пашпарти і інші документи, які потрібні громадянам для кого, там, щоб за межою вирішати усі свої питання. І тим самим знімають головну біль з країн знаходження цих громадян. Лукашенко викреслив цю статтю з дипломатичного права, і він поставив собі, ну, не понад сусветом, а ніже усього сусвету, тобі ж консульські установи усіх країн займаються гэтими питаннями, а білоруські гэтими питаннями займатися не можуть, тому що, ну, не ведаю, не вийшли тваром, да, для того, щоб робити цивілізовані речі для своїх громадян. Пане Володимире, я буквально щойно запитала у Вітовта на його думку, чому так сталося, та? Для чого Лукашенко забирає абсолютно усі документи, які легітимізують білорусів поза кордоном. От
Вітовт каже для того, щоб, знаєте, помститися, щоб вони повернулися. А в мене, наприклад, зовсім інша думка. Мені здається, що він це робить також з помсти, зі злості, але якраз для того, щоб ізолювати Білорусь по принципу Росії. От який вам варіант ближчий? Я погоджуся з вами, що це помста. Це помста чоловіка, який не служить своєму народу, да, який створив концентраційний лагер на території Білорусі. І слово «служить» для його нічого не варте. Да? І служить він не збирається своїм громадянам. Він хоче, щоб громадяни служили йому. Тут можна спекулювати, чекає він назад десятки тисяч протестних громадян, або не чекає. Я більш згодний з вами, що більш за все він хотів би їх тримати на дистанції, і він позбавив заміжних громадян Білорусі, які живуть за межою, права удільничати у виборах, як парламентських, так і президентських. Тому я так розумію, що чим менше він буде мати протестного електорату, тим легше для його, тим простіше для його буде нав'язувати це правила концентраційного лагеря для країни. Справді, є логіка у ваших словах. Як ви згадали ще раніше, хоч ми відомо, що виборів у Білорусі практично нема після 96-го року, але тим не менше, ще раніше був указ про те, що не можуть консульства і амбасади проводити, наприклад, навіть процедуру виборів. Так? Так. Коли ти за межою живеш, тому що, наприклад, у 20-му році багато амбасади сумлінно полічили голоси. І, там у Лукашенка часто було, як у Варшаві, менш за 1%, навіть поволі протоколу. Спадар Володимир, я ось хотів ще вас запитати на конт виходу з цієї ситуації. Ми відаємо, що об'єднаний переходний кабінет рихтує альтернативний пашпорт, проєкт національного пашпорту. Ви у 90-ті роки, як віце-міністр земельних справ, розпрацьовували білоруський пашпорт з погоней. До речі, ось у нашій сім'ї навіть він ще заховався, бо моя мама поспіла отримати з 90-ті роки пашпорт з погоней. Це така справжня реліквія. Але тоді це все було, ведаєте, це ж було на узровні держави. Держава, признана усім світом, видавала пашпорти. На що ви розлічуєте тепер, коли держава існує, так, там режим, але він тримає там ще владу, і там є білоруські пашпорти. Хто буде признавати альтернативний пашпорт? Ви ведаєте, так, у початку 90-х це було легше робити, ад імя держави, і ми хутко зробили ці пашпорти, і хутко увели їх у діяння. Але сьогодні ми можемо казати об тим, що держава не виконує своїх базових обов'язків. Є таке поняття на англійській мові «failed state», така провалившаяся держава. Держава, яка не виконує базових функцій. В умовах, коли констатується ось ця ситуація, що державні органи не виконують те, що повинні виконувати, не виконують те, що предугледжено міжнародними конвенціями, Венськими конвенціями, про яких я вже згадував. Я розумію, що мировій супольності треба дати відказ на питання, хто тоді буде це робити. І ми відаємо, в історії були випадки, коли з'явився паспорт Нансена, так, у якості відказу на failed state, на те, що держава не могла документувати своїх громадян. Сьогодні ми маємо об'єднаний переходний кабінет, який називає себе національним органом влади, який координує діяння білоруських демократичних сил, які підтримує вельми конструктивні і ефективні зв'язки з заміжними партнерами. І проєкт національного паспорта Білорусі з технічного боку глядження абсолютний відказ на ось цю ситуацію, коли десятки тисяч білорусів можуть бути недокументованими, і коли з'явиться такий документ, який здиме питання із країн з їх знаходження, із тих тяжкостей, з якими ці білоруси сутикаються. Тому у нас є алгоритм діяння, є розуміння того, як це можна робити, і ми це робимо, і будемо робити, і я впевнений, що зробимо. Господар Володимир, ви згадали про пашпорт Нансена, який діяв у міжвоєнний період. Я тільки хотів би для наших глядачів так ось довідково нагадати. Тоді повстала така ситуація, що з території було Російської імперії люди утікали від большевіцького терору. Ну і відомо, що совєтські органи влади не хотіли видавати пашпорти цим
уцікачам і знайшлі вось такое рашэнне пад эгідай Лігі нацыяў, так, папярэдніка ААН. Але вось цяпер пад якой эгідай можа выдавацца гэты пашпарт? Усё ж такі аб'яднаны пераходны кабінет, так мы лічым яго, людзі лічаць яго такім органам улады нацыянальным, але ну, усё ж такі, скажам шчыра, ён яшчэ не мае датычнасці да дзяржавы, так? Ён не робіць гэтую эфектыўную ўладу на тэрыторыі Беларусі. Пад якой эгідай можа быць выдадзены такі пашпарт? Ну, пакуль не робіць, тут можна з вамі не спрачацца, але яшчэ раз кажу, гэта справа самаарганізацыі беларусаў. Калі вы лічыце, што беларусы адносяцца да гэтага кабінета як да органа, які прадстаўляе іх інтарэсы, вось у такім статусе гэты орган будзе дзейнічаць. І чым больш беларусаў будуць верыць у тое, што кабінет робіць нужную справу, тым больш эфектыўнай будзе праца гэтага кабінета. І сёння мы ведаем, што і Светлана Ціхановская, і аб'яднаныя чальцы аб'яднанага пераходнага кабінета, яны увасабляюць нацыянальныя інтарэсы Беларусі, яны працуюць на нацыянальныя інтарэсы Беларусі, яны выступаюць за беларусаў, яны ёсць голасам беларусаў, у адрозненні ад рэжыма Лукашэнкі, які пра нацыянальныя інтарэсы не дбае ад слова наогул. Пане Володимире, а я б хотіла от від загального більш до конкретного все ж таки перейти, тому що говорячи про труднощі, говорячи про те, що білоруси, вони мають об'єднуватися і щось робити, і вірити в кабінет, і кабінет щось робить. Я б хотіла запитати, а що конкретно робить кабінет і що конкретно мають робити білоруси, або як вони мають співпрацювати? Тому що зараз фактично люди, які не отримали якусь посвідку на проживання, не отримали іншого громадянства, вони лишаються без паспорта. У них виникає життєві, буденні проблеми з лікарем, з правом на захист, з будь-чим, і вони тепер не можуть навіть звернутися до білоруського посольства чи консульства. Що конкретно їм робити, які є механізми розроблені, щоб захистити цих людей? От що треба знати білорусам, які зараз виїхали, вимушені були втікти, щоб, якщо якісь проблеми, куди звертатися, що робити? Дякую за питання. Зразумела, што гэта ўсё залежыць ад той краіны, ад тых абставінаў, у якіх аказаліся вымушаныя эмігранты з Беларусі. Вы ведаеце, што ў нас працуе сістэма народных амбасад, гэта ініцыятыва беларускай дыяспары, якая была актыўна падтрымана, у тым ліку, ад аб'яднанага кабінета. Такія амбасады працуюць у большасці краін Європы, ёсць амбасады на іншых кантынентах. І вось гэтыя амбасады сёння якраз і працуюць на консульскім накірунку, даюць рэкамендацыі, даюць парады для і дапамагаюць, як могуць, тым беларусам, якія аказаліся у цяжкай сітуацыі. У прыватнасці, некалькі дзён таму амбасады распрацавалі такі праект, в інтэрнэце можна знайсці яго на старонкі пашпарт.org, дзе выкладзены канкрэтныя рэкамендацыі па канкрэтных краінах. Для Польшы, для Бельгіі, для Германіі, для Скандынавіі. І у залежнасці ад краіны там ёсць пэўны алгарытм дзеянняў. І амбасады таксама гатовы спрымаць запыты беларусаў, якія патрабуюць дапамогі, і дапамагаць, яшчэ раз кажу, так, як могуць, з тымі рэсурсамі, якія мы маем. Ну і таксама кабінет на гэтым трэкі робіць усё магчымае, каб я мага хутчэй атрымаць уже папяровыя праекты нацыянальнага пашпарта, што дасць магчымасць перайсці да пытання ўжо іх і прызнання, і афармлення. Таму мы робім, ну, усё, што можна рабіць, як мне здаецца, для таго, каб знайсці выйсце з гэтай непростой, але не смертельная ситуация. Я думаю, что мы все пытания повырашаем. На конт проекту национального пашпорта ведаем, что еще у жнивни, навод до указа узурпатора, многие люди ну, захотели иметь таки пашпорт. Я признаю, что так само написал вот тады у чат, что хочу отримать пашпорт. Перед усім для меня это важно с такого пункта глядя национальной идентичности, что это пашпорт с национальными символами, что это пашпорт, який свечит про мою так само белорусскость. В угле таких людей еще у жнивни было
было 50 тысяч человек одразу после презентации. Думаю, что теперь их значно больше, но с практичных причин. Однако, спадар Владимир гучат вельми критичные голосы. Например, вот Зянон Пазняк в интервью сказал, что это увогуле, ну, это проект, это фантом, что треба звертаться до урадов тех краин, где живут белорусы, каб яны просто ішли на сустрашы, давали документы той державы, где они находятся. Например, як это у Польши есть документ проязны для іншаземцаў. До речі, процедуру атрымання яго зараз спростили для беларусаў, на шчасце. Так само есть там меркаванне, например, вось Андрей Санников, ён увогуле, ну, таких вельми резких словах раскритиковал, сказал, что это немагчыма, что международное право есть международным правом, и кто тут будет выдавать, які пашпорт, некая группа. Усё ж таки, чаму гэты пашпорт патрэбны, чаму об'яднаны пераходны кабінет вось так моцна узяўся за гэтую ідэю і так моцна яе лабіруе? Ну, я не хочу спрашаться с всеми теми, кто удельничает в этой дискуссии. Коли не помиляюся, компания Adidas, есть такие коммерческие лозунги. Impossible is possible. Mm-hmm. Немагчимое – магчимо. Коли мы со старта кажем, что это немагчимо, то можно ничего не робить. Можно до любой инициативы отнестись как до немагчимой и на этом скласти лапки. Не секрет, что проект это пашпорт, этот проект мы пошли распрацовывать с уликом змен у законодавства Беларуси, коли предугледжувалось, и потом это законодательство было принято, махчимость позбавления громадянства Беларуси. За определенных выпадках, за экстремистскую деятельность там, решение белорусского суда, и мы не выключаем, что завтра такие решения будут приняты, и в относинах, не ведаю, до Иванова, Петрова, Тихановской, и кого, и любого иншого громадянина. И вот проект, альбо альтернативный пашпорт, это был отказ, перш за все, на вот эту тенденцию, так, по позбавлению громадянства. Я не вспоминал, что по этому шляху пошли улады Зимбабве, и они так само предугледели в своем законодательстве возможность позбавления громадянства для врагов нации, але все ж таки сделали выключение позбавления громадянства, але не по народжению. То есть те, кто по народжению отримали громадянство, это не позбавляется. В Беларуси могут позбавить у всех. Тут мы так само не маем. И не только паспортив, а и житив. Так, и житив, и свободы. Ну, и так далее. Тому это отказ вот, на такие неблагоприятные змены в законодательстве, по-перше. По-другое, не все краины, на жаль, дают такие проездные документы замежным громадянам. А может, человек может оказаться в ситуации, когда он будет на уголе не иметь громадянства никакого. Mm-hmm. Тому вот такая альтернатива, такой пашпорт, и он отказывает на многие питания. И мы верим в эту перспективу, мы верим в этот проект, и мы верим в то, что немагчимо, это магчимо. Хацелася, каб сапраўды так было, каб вы пераадолелі гэтыя цяжкасці і каб сапраўды нацыянальны пашпарт беларусы мелі магчымасць атрымаць. Спадар Владзімір, дзякуй вялікі, што далучыліся да нашага бязвізу. Владзімір Астапенка, былы віцэ-міністр замежных справаў Беларусі, шматгадовы амбасадар Беларусі ў розных краінах, а таксама цяпер прадстаўнік дэмакратычных сілаў нашай краіны ў Брусэлі, быў з намі на сувязі. Наскільки я знаю, але я можу зараз помиляться, у беларусів лише один паспорт, тобто і закордонний, так. І... Гэта зараз, до речі, змінілося зусім недавно, тому що з увядзенням ID-картки, так звані. Так, так это... власне, у нас також ввели ID-карту, у нас також видозмінювалися ці паспорти, і, на жаль, ми також маємо проблему з паспортами, вірніше, з тими людьми, яким не дали отримати наші українські паспорти. В Криму взагалі живуть, в тимчасово окупованому Криму живуть з аусвайсами. Що відбувається з паспортами в Україні? Давайте дивимось, а потім долучаємо нашого експерта. Паспортизація в радянській Україні розпочалася у 1932 році. З цим документом, як казала партія, можна було розвантажити міста і села від куркульських елементів. Але основною метою була мобілізація робочої сили та обмеження свободи людей. Та паспорти отримували усі, окрім колгоспників. Їх почали видавати їм лише у 1974 році. Тоді разом із паспортом колгоспники отримали і право вільного пересування країною. Новий радянський паспорт заповнювався Росією.
російською та мовою Союзної Республіки та обов'язково містив фотографію. А на період служби в армії, виїзду за кордон чи ув'язнення паспорти вилучалися. Паспорт громадянина вже незалежної України з'явився у 1992 році. Крім інших даних, там була графа «Національність», яку прибрали у 2010 році. Також у 2001-му з паспорту зникла прописка, яку замінили на реєстрацію громадян. Також депутати скасували відмітки про шлюб і розлучення. Ставити їх в паспорті більше не потрібно. У 2016 році українці почали отримувати електронний паспорт, пластикову ID-картку. З неї також можна перетинати кордони деяких країн Євросоюзу. А маючи закордонний паспорт, можна пересуватися без віз країнами Шенгенської зони. Ну, зачем носити з собою цілу книжку, якщо можна карточку носити? Ще краще взагалі нічого не носити. Зараз паспорт громадянина України відомий на весь світ і є приводом для гордощів. На тимчасово окупованих територіях українці ховають його, очікуючи на звільнення. І з кожним днем, який наближає перемогу України, зростає і попит на українське громадянство. Ну, от, власне, знаєш, Вітовте, я пам'ятаю, як тільки росіяни зайшли в наш Крим, як вони його анексували, окупували, і як були ось ці ждуни і ватники, і проросійська оця наволоч, яка палила паспорти України. Зараз ситуація зворотня. Зараз, згідно соцопитувань, дуже зросла кількість саме молоді Криму, яка подається на український паспорт, тому що він дає не лише право подорожувати, він дає відчуття свободи, Люди він дає гордість. Так само ще і практичний момент, і перспектива, і за ким перемога. Олексій Буряченко разом з нами на зв'язку, це політолог і правник. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю, радий вас завжди бачити та чути. Ми вас також. Пане Олексію, от, власне, говоримо про ситуацію, яка склалася з паспортами. Якщо Лукашенко, наприклад, у білорусів забороняє от ті, які виїхали, він скасовує їм паспорти, так, він їх робить ніким, практично людей без паспортів, то окупанти російські намагаються якось, чим більше зараз видати своїх ось цих червоних папірців на тимчасово окупованих територіях, а в Криму взагалі вони видають аусвайси, які навіть не є ані паспортом громадянина, на терористичної федерації, а нічим. І в Криму з цим дуже важко. Скажіть, будь ласка, що нам робити потім, от після деокупації, після нашої перемоги, що нам робити з цими людьми, які мали ось ці паспорти? Як з ними комунікувати? Чи є певна вже стратегія? Знаєте, суто з юридичної точки зору, ну, тут має місце певна казуїстика. Да? Ну, перший варіант, якщо людину примусили отримати, скажімо, паспорт на тимчасово окупованих територіях. Тут одне, тут все очевидно, людина напише заяву, мене примусили, їй поновлять паспорт громадянина України, якщо його там знищили, чи відібрали примусово, чи будь-яким чином. І тут, до речі, важливо, людина не буде отримувати громадянство України, оскільки вона його не позбавлялася. І це надзвичайно важливо. Просто поновлять відповідний документ. Але тут є, звичайно, нюанси певні відносно примусової паспортизації. На тимчасово окупованих територіях роблять усі умови, це здебільшого стосується на людей, які працюють там на державній службі, чи в школах, чи в місцевого самоврядування, чи пенсіонери, що будь-які соціальні, гуманітарні потреби можуть вони зреалізовуватись виключно з паспортом невизнаної республіки, да, там, чи якоїсь, не будемо їх навіть називати. Але, чи можна вважати, скажімо, добровільне взяття паспорту, там, припустимо, якогось там ЛДНР, да, що людина добровільно відмовляється від українського паспорту. Якби це було, припустимо, з якоюсь визнаною в світі державою, ну, припустимо, Молдова. Да? Mm-hmm. От людина поїхала в Молдову, захотіла стати громадянином Молдови, от, тоді вона автоматично втрачає паспорт України. І це згідно нашого чинного законодавства. От, але ці ЛДНР, ці невизнані республіки,
республіки, вони не є суб'єктом міжнародного права. Тому насправді казуїстика заключається в тому, чи взагалі можна вважати, що вони отримали інше громадянство, якщо вона не визнана держава. І чи можна вважати, що такі люди відмовились від українського громадянства? Як на мене, навіть в цьому випадку громадяни України будуть залишатися громадянами України. І тільки якщо вони самі приймуть таке рішення, або, припустимо, тут є також нюанс, який прямо зазначений в Конституції України, якщо вони приймали участь у військових формуваннях. Да? Ну, тобто, в принципі, тут вже більш юридично обґрунтовано, якщо ця людина, припустимо, воювала проти України в цих якихось там військових формуваннях цих невизнаних республік, то, звичайно, в громадянство України цій людині абсолютно обґрунтовано можна поставити хрест. От. Тому є тут багато нюансів, але, звичайно ж, паспорт України – це дуже, дуже цінна річ, оскільки він дає соціальні гарантії, він дозволяє бути обраним і обирати, реалізовувати всю повноту наших громадянських прав. Ну і, звичайно, що багато кому подобається реалізовувати безвіз. Адже це, насправді, дуже і дуже комфортно. Ну і він, не забувайте, також технологічний, там вбудований чіп при паспортному контролі. Це займає буквально декілька секунд, повна верифікація людини згідно чинного законодавства. Тому, да, наскільки я розумію, я, звичайно, не перевіряв. От, але мені здається, оскільки я багато спілкуюся з іноземцями, що і бачив їхні документи, в тому числі, мені здається, що паспорт України є, мабуть, одним із кращим і одним найбільш захищений в світі. І красивий. Ну, справді, до речі, так само синього кольору, що достатково рідко в Європі. Білоруський паспорт так само синього кольору. Альтернативним, правда, хочу зробити таким червоним, як у європейському зв'язі. Тим не менш, я ось хотів ще вас запитати такий момент. Ми відаємо, що узурпатор Лукашенко позбавляє де-факто, позбавляє громадянства тепер сотні тисяч білорусів, які виїхали за межу. І навіть ось некоторі експерти зауважають, що замість цього він буде роздавати білоруські паспорти людям, яких не везуть у Білорусь, які не зв'язана ніяк з білоруською культурою, і гэта магчымыя расейцы, магчыма жыхары, напрыклад, Сярэдняй Азіі, які на нейкія заробкі прыехалі, а таксама, ну, што тут скрываць, людзі пэўных поглядаў, таксама якія да нас прыїжджаюць, напрыклад, з акупаванага Донбасу, так? Вось, ім таксама выдзяляюць цяпер беларускія пашпарты. Якая стратэгія вось расейцаў на акупаваных тэрыторыях? Ці яны таксама стараюцца як мага больш масава раздаць расейскія пашпарты вось на акупаванай украінскай землі, ці ўсё ж такі яны, ну, некія ставяць перашкоды і фільтруюць, што вось, а гэтым дамо пашпарт, а гэтым там, напрыклад, не дамо акупацыйны пашпарт. Як гэта выглядае? Бо вось Тацяна кажа, што ў Крымі нават ёсць некаторыя людзі з так званымі аусвайцамі, так? Так, у них немає паспортів громадян терористичної федерації. Насправді, так, ну, якщо говорити про територію Криму, їх потрібно все ж таки розділяти, оці от невизнані республіки, да, так звані ЛДНР, і Крим. Тому що Крим вже вони примусово інтегрували в свою конституцію. Абсолютно незаконно, от, але по факту, враховуючи, що щодо повномасштабного вторгнення, вони зазначили, що їхнє внутрішнє законодавство превалює над міжнародним, навіть між тими міжнародними угодами, які вони ратифікували і пропустили через парламент Російської Федерації, через ту саму Думу, що є, звичайно, абсолютно юридичним нонсенсом та бредом, але вони таке зробили. От. Звичайно, це все дії є нікчемними, тому як тільки будь-яким чином, чи військовим, чи дипломатичним, Крим повернеться до України, то, звичайно, ніяка ця от Конституція Російської Федерації, там те, що вони незаконно записали, жодного значення мати не буде. Але от ви задаєте абсолютно вірне запитання, чому вони це роблять? Чому вони роздають на тимчасово окупованих територіях ці паспорти? Ну, як на мене, два аспекти є такі найбільш важливі. Перше, це така психологічна самоідентифікація. От з людиною відбувається. Все ж таки, людина думає, от в мене вже паспорт якоїсь там невизнаної республіки, і це документ.
Ну, насправді не всі люди юридично є обізнані. Ну, це об'єктивна реальність, і вони думають, що цей документ є законний, є легітимним. Насправді він, як ви абсолютно вірно зазначили, абсолютно нічого не вартує, є просто папірцем. От, але чи свої бази даних, вони таких людей можуть повноцінно пропускати і з ними працювати по соціальним програмам, по, до речі, військовому обліку, по мобілізації і по всім нюансам, які з цього випливають. Ну і другий аспект, який зараз, особливо в березні, буде особливо актуальним, це, звичайно, отримання додаткового електорату, а отже і додаткових голосів, які отримає партія війни в Російській Федерації і безпосередньо Путін. Тому що, знову ж таки, абсолютно очевидно, що люди, які в цьому окупованому Криму будуть голосувати, це багато громадян Російської Федерації, багато колаборантів, на превеликий жаль, знову ж таки, вони, звичайно, будуть підтримувати таку окупаційну політику Путіна. А нелояльні просто російські паспорта не отримують. Вони, звичайно, залишаються з російськими. Тобто вони виконують і завдання таке психологічне, пропагандистське з однієї сторони, а з іншої суто технологічно виборче для того, щоб отримати додаткові бали на виборах. До речі, я прогнозую, що вибори для Путіна, оці незаконні і нелегітимні, вони будуть проводити максимально жорстко, максимально з порушенням всього, що можна тільки порушити. Для чого? Для того, щоб Путін міг отримати якусь псевдолегітимність. Я думаю, що цифра має бути перша точно 8. Скільки це буде? Як у Лукашенки. Так, 81 чи 80,5. Це питання вже десяте. Але з заяв того самого Піскова і, в принципі, читаючи багато маркерів там в телеграм-каналах, для мене стає абсолютно очевидним, що цифри точно будуть саме такі. Пане Олексію, чесно кажучи, я дуже вірю і загадую бажання, і вірю в ЗСУ, і в наших хлопців і дівчат, і дуже хочеться вірити, що ось це майбутнє для Путіна не настане, і він не зможе наступного року розраховувати вже на цей електорат, а все, на що він зможе розраховувати, це на вчасний обід і вечерю у своїй камері, у в'язниці. Але все ж таки, якщо заглядати в майбутнє, ми звільняємо територію, і там вже за ці 9 років війни є діти, які народилися на тимчасово окупованих територіях. Тут буде якась проблема з отриманням цих дітей українського громадянства, чи ні? Чи там так само вони народилися в Україні, відповідно, вони отримують український паспорт? Ну, давайте спочатку по Путіну відрефлексуємо. Насправді, допоки Російська Федерація не отримає справедливої поразки у війні, як на мене, неважливо, хто виграє там вибори, чи Путін, чи не Путін. А отже, реалізація української формули миру, її ще називають формула миру України Володимира Зеленського, наскільки вона буде повноцінно зреалізована, настільки відповідно ситуація всередині Російської Федерації також буде змінюватись. Якщо просто Путіна хтось прибере, чи він випадково там в туалеті об бачок вдариться головою і помре, то на превеликий жаль, як на мене, до корінних змін у внутрішній політиці, на превеликий жаль, в Росії не відбудеться, і вони знайдуть іншого Путіна собі, можливо, двойника, можливо, тройника, а можливо, ще якогось там більш радикально налаштовану на людину, там, типу, а-ля Пригожина, там, чи Гіркіна. Тому, насправді, я про те, щоб там от Російська Федерація перш за все заплатила за те все зло, яке вона причинила і Україні, перш за все, і іншим країнам, і іншим народам, і іншим націям. І коли вони це усвідомлять і прийдуть до цього внутрішнього визнання, от тоді, можливо, щось зміниться. Відносно дітей, ви абсолютно вірно, це питання дуже серйозне, дуже болюче. І чим швидше ми зможемо звільнити своїх людей,
людей і звільнити території, тим краще. Оскільки, да, в школах навчання починається на окупованих територіях з російського гімну. Вони навчаються по якимось диким абсолютно книжкам з історії, з викриленим з інформацією про події. В них є навіть окремий предмет, де їм пояснюють політику Російської Федерації, і їм навіть зошити видали з Путіним і з його цитатами. Тобто їх вучать ненавидіти Україну просто, де-факто. Зі цієї вучать ненавидіти Україну. Можете собі уявити, яка, ну, на дитячу свідомість, який, ну, відбувається шалений, дикий просто пропагандистський вплив. От, але ці діти, відповідаючи прямо на ваше запитання, звичайно, є українцями. І, звичайно, вони отримують український паспорт. От, але для цього потрібно два варіанти на розвитку подій. Або для того, щоб ми максимально деокупували територію, щоб ми мали контроль над цією територією, або вони мають приїхати на підконтрольну Україну територію. Тільки так можна отримати бажаний для них паспорт України. І дуже будемо вірити, що ось цей перший варіант, він здійсниться найближчим часом, і чим швидше, тим краще. Пане Олексію, дякую вам. Олексій Буриченко був разом із нами. Ну, ось така у нас, бачиш, також нелегка ситуація в певному моменті з паспортами. Паспорт України справді захищає громадянина. Він дає багато справ, він дає відчуття свободи і гордості зараз. Але, на жаль, маємо проблеми з цими аусвайсами. Окупанти де-факто просто позбавляють людей так само громадянства, їх народної країни. Те саме робить ще Лукашенка, так, з білорусами, які виїхали за межу. Тут можна побачити агульні такі ніякі риси і мотиви. Я тільки ось наприкінці хотів би так підсумувати трошки своє погляження, виказати, що білоруси, які знаходяться за межою, все ж таки не варто. На мой погляд, не варто тільки сподіватися ось на проєкт національного паспорту. Треба до документу треба підходитися про тут практично. І треба звертатися до Уряду України, де люди живуть, отримовують гэтыя часові документи, коли є можливість для іншоземців, коли є можливість податися на громадянство цієї країни, то натуралізуватися, так само стати громадянином цієї країни, каб мець гэтыя документи і бути оновартостим таким чальцом громадства. Я думаю, що усе треба робити. А з другого боку, так само треба підтримувати проєкт національного паспорту. Я так само сподіваюся, що буде можливість його отримати, але чисто практично не сподіватися тільки на, то кажуть, на одну стежку. Так? Тому, треба що, діяти просто. Так, бо не може бути так, що ми сподіваємося тільки на нечто, а ось там хтось за нас зробить наші документи. На жаль, так, покуль що не працює, Лукашенко купував державу, у нас покуль своєї альтернативної ніякої держави не створено, хоча ось створення такого паспорту за межою – це такий перший крок, мені подається. І тут, справді, господарство, треба не забувати, що ми білоруси, гуртуватися, відчувати національну єдність, але у таких документах, у таких випадках, як документи, тут заправду треба дійнічись практично. І до гэтага так само заклікаю. З одного боку, підтримуємо проєкт національного пашпорту, з другого боку, не сподіваємося на ніякі рішення зверху, тільки самі собі ось робимо гэта життя, самі собі здобуваємо документи інше. Слава Україні! Живе Білорусь!